Під час суботнього засідання було заслухано і громадські організації, і депутатів, які входять до складу комітету з питань національної безпеки. Було заслухано посадових осіб Міністерства оборони, Генерального штабу, інших відповідальних осіб за проведення мобілізації. І ми дійшли згоди, що дійсно ситуація не така жахлива, яка вона є, але вимагає серйозного доопрацювання, як в низці законопроєктів, які потрібно внести найближчим часом, так і формування суспільної думки щодо мобілізації. Тому що, чесно кажучи, більшість емоційних заяв «уникайте мобілізації» створюється саме на тієї хвилі, яка подається з Кремля. І те, що Путін запрошує до себе дорослих осіб з України переховуватись від мобілізації, це саме і є той безкоштовний сир, але ми повинні розуміти, що цей сир знаходиться в мишоловці. Я за допомогою громадського обговорення зібрав найбільш важливі, на погляд суспільства, правки до діючого законодавства з тим, щоб військовозобов'язаний, який буде призваний до лав Збройних сил, відчував, що держава піклується про його соціальний статус, про його забезпечення як військовослужбовця і про членів його сімей, які залишаються в тилу. Таким чином, найближчим днями всі ці правки, що ми обговорювали, будуть розглянуті спочатку на Комітеті з питань національної безпеки і оборони. І найбільш дієві, які значно поліпшать ситуацію, будуть переведені вже в статус законодавчих ініціатив. Все інше дозволить нам формувати думку Міністерстві оборони щодо реформування Збройних сил. Тому деяка частина ляже на законопроекти, а деяка буде проведена в якості реформ.